Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. У жовтні розпочинається опалювальний сезон, і традиційно у цей період актуалізується питання про нарахування субсидій та пільг. Так ось, директор департаменту соціального захисту населення Тернопільської ОДА Вадим Боярський у нас у гостях, аби розставити всі крапки над «і». Доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все, важливо дізнатися, чи є якісь переінакшення, чи переінакшився принцип нарахування субсидій, і взагалі, які ключові зміни варто чекати в цьому опалювальному сезоні тернополянам і жителям області? Перше за все, хотів би сказати доброго ранку глядачам і вам. Перш за все, хотів би сказати про те, що по субсидіях практично нічого не змінилося. І принцип нарахування субсидій залишився той, що був у минулому опалювальному періоду. Також хотів би зазначити основні моменти. Ті громадяни, які вже звернулися, чи яким не потрібно було звертатися, для яких субсидія була призначена автоматично на літній період, або які звернулися з заявою, декларацією вже після 1 травня, то на опалювальний період повторно звертатися не потрібно. За виключенням тих громадян, які ще не звернулися і яким необхідно було звернутися. Тобто, якщо простіше сказати такою простою мовою, то ті громадяни, які працюють, які сплачують єдиний соціальний внесок, які їхнє місце реєстрації, місце і відповідає місцю проживання, їм повторно не потрібно було звертатися ні після 1 травня, не потрібно зараз звертатися. Тим громадянам, яким є певні нюанси, щодо яких приймалося рішення відповідними комісіями райдержадміністрації. Тобто їхнє місце проживання не відповідає їхньому місці реєстрації, або вони не мають заробітної плати, або вони не сплачують єдиного соціального внеску, або вони придбали автомобіль молодше 5 років, і інші обставини, щодо яких існує обмеження, і їхня справа розглядалася на комісії попередньому періоду, попередній опалювальний період, їм необхідно було звернутися з 1 травня. А якщо вони цього не зробили ще з 1 травня, то їм потрібно зараз звернутися після 1 жовтня, так, бо тому що багато людей не зверталися, бо тому що розуміли, що по розрахунку просто на літній період ця субсидія не буде получатися, розмір субсидії. Але разом з тим, хто ще не звернувся, і взагалі хто ж взагалі не звернувся і не перевіряв своє право на призначення субсидії, то варто це зробити, звернутися, перевірити право, якщо доходи низькі або доходи змінилися в меншу сторону. Тобто тут варто перевірити. Що змінилося? Змінилося те, що розширено коло банків, через які можна отримувати субсидії готівки. Тобто так, це є уповноважені банки, які вибрані Міністерством соціальної політики для виплати соціальних виплат, в тому числі і субсидії. Тобто ми маємо таку категорію громадян, як пенсіонери, і які отримали минулий опалювальний період, отримували, їм виплачували готівкову субсидію пенсійні фонди України. З 1 жовтня будуть виплачувати місцеві управління соціального захисту і відповідними розпорядниками коштів будуть управління соціального захисту. Чому так зроблено? Тому що це дає певні технічні спрощення, процедурні спрощення щодо проходження коштів, щодо виправлення певних технічних нюансів, якщо там змінюється розмір субсидії, доплати, повернення коштів. Простіше, коли є місцеве управління соціального захисту і розпорядник, воно може невідкладно відрегулювати ці питання. Тому пенсійний фонд передасть нам інформацію, місцевим управлінням соціального захисту передасть інформацію щодо отримання, де отримували пенсіонери пенсії, тобто чи в поштовому зв'язку, через відділення поштового зв'язку, чи через банки. І управління соціального захисту виплатить по цих же ж рахунках, і або через Укрпошту виплатить грошову субсидію для тих людей, які працездатні, які отримували субсидію готівкову через Ощадбанк, то вони будуть отримувати так само через Ощадбанк, але за їх бажанням можна знову ж таки через цих 38 банків, вони мають звернутися до управління соціального захисту, якщо вони хочуть змінити Ощадбанк на інший банк для виплати субсидій. Хто буде отримувати, це я говорив за готівкову форму, можливо, я вже так... Нічим, все добре, добре. Ми говорили про готівкову зараз форму так. виплати, а ще є грошова форма. Хто мусить
кому субсидія має виплачуватись в грошовій формі, тобто через Ощадбанк і не в готівковій формі. Тобто це коли тоді, коли Ощадбанк модерує сам виплату субсидій, тобто проводить виплату субсидій і розраховується з надавачами послуг. Бо в готівковому варіанті це людина отримує кошти на руки і сама оплачує послуги. А в грошовому варіанті Ощадбанк отримує кошти, виплачує за людину субсидію по житлову на організаціям, які надають послуги. Потім залишок субсидії не використаний, зараховується на особовий рахунок і якщо є такий залишок, отримується після опалювального періоду людиною. То хто обов'язково буде отримувати через Ощадбанк? Ті люди, які ніколи не отримали субсидії, і які вперше звернулися за субсидією, за призначенням субсидії. А і також ті громадяни, які мають розмір субсидії щомісячно понад 5 тисяч гривень. Угу. Також ті громадяни, які допустили борг і уплати житлово-комунальних послуг понад 340 гривень, також автоматично будуть переведені з готівкової форми на грошову форму. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, отож, якщо у вас виникатимуть якісь питання до нашого гостя-експерта, телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Я так зрозуміла, що якщо безготівкова форма отримання субсидій, то повинна бути тільки картка Ощадбанку. Це не картка Ощадбанку. Коли запроваджується чи йде грошова форма субсидії, то розпорядником коштів є Міністерство соціальної політики і Ощадбанк. Угу. Відповідно, кошти перераховуються на спеціальний спеціальний рахунок Ощадбанку, який управляє яким Ощадбанк. Від людини, тобто за оплату житлово-комунальних послуг. Якщо закінчується опалювальний період, і на цьому рахунку залишається надлишок субсидії, або людина економила субсидії, тоді ці кошти переводяться вже на особистий рахунок, який відкривається в Ощадбанку, або який вже є відкритий в людини в Ощадбанку, переводиться автоматично. І після 1 червня ця людина, яка зекономила житлово-комунальні послуги, може забрати ці кошти і використовувати за власним бажанням. Так. Ви вже говорили про те, що список банків він розширився. А якщо людина хоче змінити банк, куди і коли звертатися? Змінити банк по субсидіях вона може тільки тоді, коли вона отримує пільгу в готівковій формі. Так. Ми розуміємо. Вона має звернутися до місцевого управління соціального захисту за місцем отримання субсидії і написати відповідну заяву з вказанням реквізитів банку і вказанням рахунку банку, уповноваженого банку. Практично всі в Тернопільській області практично банки, 90% є уповноваженими банками, які вибрані Міністерством соціальної політики для виплати соціальних виплат. Аналізуючи свою попередню роботу, можете сказати, люди частіше вибирають безготівкову чи готівкову форму отримання субсидій? Зараз більшості буде йти виплата в готівковій формі. Угу. Зараз ми маємо 35 одержувачів на літній період, 35 тисяч, понад 45, вибачте, понад 45 тисяч одержувачів субсидій, і з них 8 тільки отримує в грошовій формі через Ощадбанк, всі інші отримують готівку. Це 8 тисяч – це фактично ті люди, які вперше звернулися за призначенням субсидій. Ось нас зараз дивляться телеглядачі, можливо, вони ще до цього часу не отримували субсидії, зараз вирішили оформити, і варто нагадати, які категорії населення можуть претендувати, а які не можуть претендувати. Будь-який громадянин може претендувати на призначення субсидії, але основним є два таких розуміння, є право на призначення субсидії, а після права, якщо є право, то наступає розрахунок субсидії, який залежить від доходу. Тобто право на субсидії мають громадяни, які працюють, які сплачують відповідні податки, які не мають молодшого автомобіля, чим 5 років, які не перебувають за кордоном за період врахування доходу понад 60 днів сукупно, також яких площа, опалювальна площа житла для будинку не перевищує 200 квадратів, 120 квадратів квартира, але крім перебування за кордоном, навіть перебування, крім опалювального, я так скажу, що крім перевищення опалювальної площі, у всіх інших випадках комісії при райдержадміністраціях, виконкомах містах обласного значення, мають право у виняткових випадках вирішувати питання щодо призначення субсидій. Тільки
тільки комісія не має права вирішувати питання, коли опалювальна площа житла перевищує 120 квадратів, відповідно для квартири, 200 квадратів для будинку. А в всіх інших випадках з певними іншими нюансами має право в виняткових випадках дозволяти призначати субсидію місцевій комісії. Разом з тим хочу сказати, що громадянам, і це ми говоримо про право, коли кого набуває право, а далі вступає механізм розрахунку. Тобто, якщо частина доходу, визначена законодавством, не перевищує оплати житлово-комунальних послуг в межах соціальних норм, ось це і є субсидія. Тобто ця різничка – це є субсидія, сама субсидія, яка сплачується державою. Тобто цей список, в принципі, не змінився, все залишається так, як і в минулому опалювальному. Ми прогнозуємо, що минулий опалювальний період було 130 тисяч домогосподарств отримало в Тернопільській області субсидії. Ми прогнозуємо, що така кількість субсидій залишиться. Угу. Разом з тим, можливо, розмір субсидії середній буде менший по Тернопільській області в зв'язку там з невеличким підняттям було мінімальної заробітної плати, з зростанням середньої заробітної плати, тому ці доходи будуть враховані в призначенні субсидії. Mm-hmm. За перший-другий квартал, до речі, враховуються доходи. Перший-другий квартал 2019 року зараз враховуються при призначенні субсидії на опалювальний період. Стосовно смс-повідомлень, які будуть отримувати отримувачі субсидій, чи вони будуть отримувати ці смс-ки, вони повинні свій номер залишити, так я розумію, аби... Так, це стосується в грошовій формі, в грошовій формі через Ощадбанк. Це тоді, коли Ощадбанк оплачує субсидії за житлово-комунальні послуги, а на номер, мобільний номер одержувача субсидії приходить смс з залишком коштів, за які ще необхідно доплатити житлово-комунальні послуги. Угу. Чи фіксуються порушення щодо неправдивих даних і наскільки їх багато в нашій області? Хочу тут, що тенденція до зменшення, тому що проводиться певна і превентивна робота, і усвідомлення, можливо, також. І усвідомлення. Друге, проводиться робота і Міністерством фінансів України щодо верифікації державних баз даних, і потім відповідні протоколи розбіжності скидаються на місцеві управління соціального захисту. Соціальні інспектори, служба аудиту в Тернопільській області проводить свою роботу. І за минулий рік порушень було виявлено понад 6 мільйонів гривень. Це невелика цифра порівняння з обсягом надання субсидії. Угу. Так, це навіть не складає 1%, але можу констатувати те, що за цей рік вже значно менше. Тобто за півроку ми маємо тільки 1 мільйон порушень, виявлених всіма цими службами. І стосовно фінансування, немає якихось питань, проблем, затримок? Відповідно до по бюджетного кодексу України, всі соціальні виплати, в тому числі субсидія, незалежно від обсягів коштів, закладених в державний закон про державний бюджет на Україну на відповідний рік, мають виплачуватись в повному обсязі. Тобто, як дивиться зі сторони місцевих управлінь соціального захисту, як надавачів цих субсидій, вони не звертають увагу на кількість коштів, які передбачені для них виділені. Тобто вони беруть перед зобов'язання перед державою, так каже закон, в повному обсязі, а держава має забезпечити ці гарантії. Угу. Ну і стосовно пільг, розкажіть, які нововведення тут? Знаю, відносно пільг, більші, скажімо, значиміші нововведення, так. Тому що практично пільги переводяться так, як і субсидії, в грошову та готівкову форму. Пільговикам не потрібно з 1 жовтня. Якщо не потрібно нікуди звертатися, якщо вони бажають отримувати пільги, як і вони отримували, тільки виплачувати цю пільгу буде вже не управління місцевого соціального захисту, а в грошовій формі буде виплачувати Ощадбанк. Точно так само, як субсидії. Буде. Хвилиночку, у нас телефонний дзвінок. Доброго ранку. Слухаємо вас. Поставте своє запитання гостеві. Доброго ранку, алло, представтеся, будь ласка. Добрий ранок. Дивіться, у мене скажете питання. Хто подавав документи на субсидії в листопаді минулого року? На опалювальний період в мене була субсидія, на неопалювальний не було. Зараз потрібно подавати на субсидію цього року в жовтні, чи не потрібно вже?
Дякуємо за запитання. Якщо ваша справа не розглядалася на комісії при райдержадміністрації, тобто якщо те, що я говорив, я повторю, якщо в сім'ї працездатні, працездатні громадяни працюють і сплачують єдиний соціальний внесок, якщо місце реєстрації зареєстрований в житловому приміщенні відповідає їх місцю фактичного проживання, то не потрібно звертатися. Якщо би щось змінилося щодо можливості, що впливає на призначення субсидій, тоді треба повідомити управління соціального захисту, там придбання автомобіля або інших речей вартістю понад 50 тисяч гривень. Тоді потрібно звернутися до управління соціального захисту. Якщо ж на загальних умовах призначалися раніше субсидії в листопаді місяці минулого року, і то зараз нічого не змінилося, то не потрібно звертатися до управління соціального захисту. Стосовно пільг нововведень. Тобто ті пільговики, які не будуть звертатися, для них будуть виплачуватися пільга в грошовій формі через Ощадбанк. Ощадбанк буде виплачувати житлово-комунальні послуги, так як і субсидії обслуговуючим організаціям. І знову ж таки, тут вже включається економія, навіть і пільг. Тому буде відкритий після опалювального періоду особовий рахунок. І якщо є економія пільг, тоді буде людина зможе забрати готівкою ці кошти і використати на власні цілі. Разом з тим, було б добре, щоб місцеве управління соціального захисту провели відповідну роботу, але було б добре, щоб ті пільговики, які користуються пільгами на житлово-комунальні послуги, а в нас їх 160 тисяч громадян Тернопільської області, якщо ще не подали свій номер мобільного телефону, подали до місцевого управління соціального захисту свій номер мобільного телефону, для того, щоб Ощадбанк міг повідомляти про залишок, який залишається сплатити пільговикові за житлово-комунальні послуги, а який сплатив вже Ощадбанк. Ті ж пільговики, які хочуть отримувати готівкою щомісячно на руки або на особові рахунки в уповноважених банках, вони повинні до 15 жовтня, якщо ми говоримо за цей опалювальний період, звернутися до місцевого управління соціального захисту за місцем отримання пільги і написати заяву довільної форми, де вони хочуть отримувати цю пільгу. Чи в банках, чи через Укрпошту. І у нас ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку. Представтеся, будь ласка, ми вас слухаємо. Алло, доброго ранку. Алло. Є? Алло. Алло, доброго ранку. Кажіть запитання. Алло. Я минулий раз мала на зиму субсидію через Ощадбанк. Ощадбанк погасив за опалення, а решта сума лишилась. Висить в Ощадбанку. Чому так? Яке запитання? Ну, де ті гроші? І чому вони не погасили? Тут, якщо можливо, щоб коментувати, то потрібно знати певні нюанси, які гроші залишилися, чи зекономлені гроші, чи не гроші, які не оплачені за житлово-комунальні послуги, то було б добре, щоб глядач залишив свій номер телефону. Ми після передачі департамент сконтактує, вияснимо ситуацію, розкажемо, тому що щоб прокоментувати, недостатньо інформації. Можете залишити свій номер телефону і з вами зв'яжуться всі відповіді на ваші. Я гадила субсидію кілька разів. І вони мені нічого не... Залишіть, будь ласка, свій номер мобільного телефону, ми після передачі з вами зв'яжемося. Дякуємо за запитання. Так само на завершення варто нагадати, хто може користуватися пільгами на оплату житлово-комунальних послуг цьому опалювальному. Якщо можна, то я скажу два таких основних моменти по пільгах. Тобто громадянам, які отримують пільги, не обов'язково кудись звертатися за продовженням отримання пільги після 1 жовтня. Це такий основний меседж, тому що просто форма надання пільг буде змінена через Ощадбанк в грошовій формі. Наступне, ті громадяни, які хочуть отримати цю пільгу через готівкою щомісячно, вони повинні до 15 жовтня написати заяву до місцевого управління соціального захисту і вказати чи через банк, і номера рахунків банку, через Укрпошту, щоб ці кошти приходили на руки щомісячно. Хто має право на пільги? В нас 160, так як я сказав, громадян, яким користуються пільгами на житлово-комунальні послуги, це ветерани війни, інші категорії громадян.
І пільги встановлюються відповідно до законів України. Тобто це пільгові категорії, так як я казав, ветерани війни, це інваліди війни, учасники бойових дій, учасники війни і так далі. Цей список можна знати. Це дуже, дуже великий. Так. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадую, що у нас у гостях був директор Департаменту соціального захисту населення Тернопільської ОДА Вадим Боярський. І ми говорили про нововведення стосовно нарахування субсидій та пільг в цей опалювальний сезон.